Коломийські даїшники креативними акціями відзначилися вже не вперше. Пригадаємо, на 8 березня інспектори були справжніми кавалерами. Жінкам-водійкам дарували квіти. На Великдень, як істинні християни, вітали водіїв писанками. Прийшло свято Миколая, знову приємна несподіванка, цього разу для чемних учнів. Держінспекцію з 1 вересня здійснюється щоденне патрулювання біля шкіл. І до Дня Святого Миколая діти, які дотримуються правил дорожнього руху, Держінспекція дарує подарунки. Даїшники працювали біля шкіл від 8 години ранку, щоб встигнути привітати учнів перед уроками. Відвідали 4 навчальних заклади. Це школи, які розташовані біля проїжджих частин і патрулюються інспекторами щодня від 1 вересня. Свято Святого Миколая. Святий Миколай передав усім, хто добре вчиться, їх не порушує правила дорожнього руху. Подарки передає. Дякую. Прийшла до школи, зразу подарунок. Зразу піднявся настрій на цілий день. Те, що ти ходиш по пішохідному перепаді, так і надалі треба робити і дотримуватись правил дорожнього руху. Дякую. Подарунки отримали учні 3-ї, 1-ї, 5-ї шкіл та гімназії. Звичайно, всіх інспектори привітати не змогли. Солодощі отримали близько сотні дітей. От Святий Миколай для тих, хто чемно вчиться, і не порушує правила дорожнього руху, передав подарок. Ой, дуже дякую. Передайте Святому Миколаєві, що він дуже хороша людина. Хочу привітати всіх з наступаючим святом Святого Миколая. Здоров'я всім дітям, гарних успіхів у навчанні і з наступаючим святом.